Вже цього місяця дніпряни отримують два окремих рахунки за газ. Перший – за саме блакитне паливо, другий – за його доставку. Нововведення стосується лише побутових споживачів – тих, хто використовує газ для приготування їжі, і тих, хто опалює ним приміщення. Фактично, тепер населення буде отримати два платіжних поручення. Одне від «Дніпропетровськгазбуд», з якого буде виключено оплата за транспортировку, і платіжка «Дніпропетровськгазу» за розподіл природного газу. Оплачувати транспортування доведеться щомісяця, навіть тоді, коли газом не користуємося. Нагрузка основна на абонентів лежалася саме в отопительний період, де потреблялось практично 90-80% газу. Зараз ця сума розподілена рівномірно по всім місяцям. Плата за доставку газу для кожного споживача розраховується індивідуально. Обсяг газу, спожитий за минулий рік, ділимо на 12 місяців і множимо на діючий тариф за транспортування блакитного палива. Отримуємо вартість доставки газу до помешкання споживача. До 30 червня ціна доставки одного кубометра газу – 66 копійок, з 1 липня – 77. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».